ідея провести благодійну акцію «Бажаю здоров'я». Ідея виникла у Харківського обласного військового комісаріату. Цю ідею підтримало керівництво Харківської обласної державної адміністрації. Ми звернулися до голів районних державних адміністрацій, до військових комісаріатів, до керівників навчальних закладів, щоб підтримати наших військовослужбовців, які стоять на захисті незалежності і територіальної цілісності України, підтримати в першу чергу духовно, щоб учні середніх навчальних закладів зробили малюнки, щоб їм було дуже приємно, що всі громадяни України їх підтримують в виконанні бойових завдань. Особисто для мене, мені дуже жалко те, що всі так переживають для нас. А ладно, переживати, вона так сильно переживає. Все буде хорошо. Все життя для нас. Все буде хорошо. Ми майбутнє своє здоровою. Даруйте нам майбутнє життя. Ладно, спасибо. Приятно, що вона сколько переживає. Все буде хорошо. Победа була за нами. Хорошо, что у нас такая молодежь подрастающая. Ну, скажем так, мы получаем достаточно часто от детей такие приятные сюрпризы. Реально сюрпризы, когда открываешь конверт, это особенно когда касается зоны АТО, и там теплые слова пожелания, здоровья, счастья, победы. Это ну, реально трогает. Очень приятно, что у нас такое подрастающее поколение, которое думает об Украине, думает о тех людях, которые их защищают. Только одни положительные эмоции. Ну, я не знаю, как-то это все неожиданно, это все приятно. Все там, не знаю. Это прекрасно. Здесь для того, чтобы поздравить бойцов, пожелать им счастья, здоровья, всего самого лучшего. Чтобы у них все было хорошо. Бодерить их ты, для того, чтобы им было спокойнее в бою. Ну, ми дуже вдячні за те, що вони захищають нас під час бою, віддають своє життя. І ми принесли такі чудові подарунки. І навіть ми самі участвували в цьому, для того, для підготовки цього. І хочемо побажати їм здоров'я, щоб їм все було гарно. І також допомоги від Господа Бога, який їм допоможе їм також. Молитві і сильної віри. Ми бажаємо здоров'я!